яким чином мають бути облаштовані майданчики для збору твердих побутових відходів, і як це відбувається в обласному центрі, як має бути, яким чином мешканці можуть вплинути на ситуацію, якщо раптом в них під вікнами з'явилися контейнери для сміття, вони їм заважають, або ж якщо ті контейнери не вивозяться вчасно, що може зробити кожен із нас, аби місто стало чистішим, і яким чином влада може допомогти у цьому, власне, ті структури, які за це відповідають. Де правда, з цим будемо розбиратися сьогодні в темі. Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Найближчих 50 хвилин працюємо для вас наживо, телефони періодично ви бачитимете на своїх екранах. А прологом до нашої сьогоднішньої розмови буде сюжет, підготовлений моєю колегою, власне, зроблений 3 тижні тому. Що змінилося від того часу, поговоримо у студії згодом. Мешканці будинку на вулиці Ранкові, 5 у Хмельницькому вже багато років живуть у сусідстві зі сміттєвим майданчиком та стихійним смітником, які постійно підживлюють господаря з прилеглого приватного сектора. Навесні комунальники нарешті почули скарги людей і заасфальтували місце під новий майданчик для контейнерів подалі від вікон мешканців п'ятиповерхівки. Однак до кінця вересня так і не змогли ані закінчити його облаштування, ані перетягти сміттєві баки на нове місце. Ми зверталися неодноразово в ЖЕК, в спецкомунтранс. Навіть в цьому році я зверталася до обласного депутата Брухнової Лілі Степанівни і з приводу цього контейнерів, які дуже близько знаходяться до жилого будинку. По санітарних нормах воно не повинно бути так. Пообіцяли перенести в оцей от майданчик на відстань, яка відповідає санітарним нормам. Уже заасфальтували вони місце під контейнера, яке от трошечки далі знаходиться, ближче до проїжджої частини, щоб віднести їх від житлового будинку. І на тому все скінчилося. То було ще в березні місяці. Я живу тут з моменту здачі цього дому, і ситуація, в принципі, з тих пор от така ужасна, по-другому не скажеш. Ми живемо просто на свалці, к сожалению, по-другому це не назовеш. І якщо вже з'явилася площадка, яку заасфальтували, площадка, яка планується під вивоз от цього мусора, то чому до сих пор нічого не зроблено. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради роз'яснили, що за облаштування майданчика для контейнерів зі сміттям та перенесення баків відповідає спецкомунтранс. Так, ну, тобто без загрози не можна було їх туди перенести? От, хотіла уточнити це питання. Можливо було. Це от була чия компетенція? Управління ЖКХ чи спецкомунтрансу? Він виконує роботи по обслуговуванню сміттєвих майданчиків і по вивозу сміття. Це його парафія. Коли ми знімали смітник біля Ранкової, 5, під'їхали спецкомунтранцівці і перетягли контейнери на новий асфальтований майданчик. Дійсно, ми збиралися поставити туди січатову огорожу, переставити в неї контейнера. Але на підприємстві немає автомобілів, які можуть перевозити ці січаті огорожі. Точніше, вони є, але вони задіяні на інші роботи. Може, на слідуючому тижні буде більше часу, і ми постараємось туди поставити цю січату огорожу, і після цього поставити контейнера. Так ми планували зробити з самого початку. Але воно не все так складається. Але до ліквідації покладів стихійного смітника у комунальників досі так і не дійшли руки. Нагадую глядачам, працюємо для вас наживо. Телефон періодично ви бачитимете на своїх екранах. Отже, і хто має дбати про те, щоб на смітниках було чисто? Мешканці, комунальники чи всі разом? Про це говоримо сьогодні в студії. Знайомтеся, до нас завітали Микола Іванович Габрикевич, заступник начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Поруч із ним Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, пане Василю, перше запитання до вас. Хто контролює той спецкомунтранс? Ви можете на них вплинути чи ні? Так, спецкомунтранс – це є комунальне підприємство, яке напряму підпорядковується управлінню житлово-комунального господарства, як і 15 інших комунальних підприємств, які обслуговують наших мешканців. Безпосередньо підпорядковується відділу благоустрою управлінню житлово-комунального господарства.
І саме ми і слідкуємо за вчасністю вивезення сміття і порядком на контейнерних сміттєвих майданчиках. А чому так трапляється, як в сюжеті? Насправді, інколи таке трапляється, особливо в літній період, коли мешканці з приватного сектора дуже масово виносять сміття негабаритне. І то негабаритне сміття є не тільки тим сміттям, яке воно йде по нормі, так, якісь шафи, там, ванни, щось велике, яке не входить в сміттєвоз. Це будь-яке листя, це будь-які гіляки, це якийсь бур'ян. Тобто винуватий приватний сектор? Ні, винувата, мабуть, недисциплінованість мешканців, які викидають непотріб не по графіку, коли приїжджає машина. Тобто, насправді, за багато років у нас не було випрацьованого графіка по приватних секторах. Тобто зараз ми починаємо його випрацьовувати, і відповідно мешканці знають, що в той чи інший день тижня в таку-то годину має приїхати машина, яка забирає негабарит. І оцей от весь свій це сміття вони можуть на ту годину туди приносити, плюс-мінус 2 години, відповідно. Ну, власне, ми про це поговоримо згодом. Микола Івановичу, скажіть, будь ласка, в сюжеті мешканці нам скаржилися, що майданчик вже там більше десятка років знаходився на відстані менше, ніж 20 метрів до житлового будинку. Чи може таке бути? Відповідно до тих нормативних документів, які відповідно до нашого законодавства. Чи може в такій близькості знаходитися, власне, той майданчик? Нормативними документами передбачено, що віддаль повинна бути не менше 20 метрів до стін житлового будинку. Але є такі випадки, теж передбачені нормативними документами, коли немає місця, тоді проводиться рішенням комісії, створюється комісія, де всі зацікавлені структури, в тому числі і мешканці будинку, хтось від них, і цією комісією вирішується, де їм встановлювати, коли немає іншого місця поставити. Тобто мешканців мали би спитати за 10 років, що, шановні, ви не проти, щоб у вас під вікнами знаходився цей сміттєвий майданчик, так? Так, це повинно. Тобто ми бачимо, що це старий сміттєвий майданчик з бетонною огорожею ще старого зразка, так би мовити. Так, тут і перекриття немає, і зелених насаджень смуги 1,5-метрова, яка повинна бути зі сторони житлового будинку, якщо це дозволяє. І також такі негабаритні грузи, які там були, вони повинні вивозитися не рідше, ніж один раз на 7 днів. Тобто раз в тиждень машина обов'язково має приїхати і забрати те негабаритне сміття. В нас є коментар телефону, ми зв'язалися з начальником власне ЖЕКу. Ну, тепер він називається в нас по-іншому, так? Управляюча компанія, так. Керівником Олександром Володимировичем Забурмахою. Ось що він нам телефоном сказав сьогодні. Добрий день. Я мешкаю у приватному секторі, і щось не те. Сміттєва машина виїжджає один раз в тиждень. Причому у такий час незручний для працюючих громадян. Тобто, якщо я виставляю сміття на цілий день, вона приїжджає десь о другій, і його може роздерти чи собака, чи ворони. Тому я змушена викидати сміття де-інде, в інші дні, тобто щодня маленькими порціями. Чи можу я його викидувати в смітники, які належать ОСББ в інших місцях. Тому що неодноразово вже виникали конфлікти з двірниками, начебто в ОСББ не можна викидати сміття. Треба нести тільки у баки спецкомунтрансу. Режисерів прошу підготувати для нас коментар Олександра Володимировича Забурмахи, що він говорив власне про це. А насамперед телефонні дзвінки, тому прошу прокоментувати. До мене, так, дякую за питання. В продовження, от власне того, що ви говорили, так про приватний сектор. Приватний сектор буває різний, між іншим, є невеличкі приватні сектори, яким і зручно викидати до контейнерних майданчиків, які знаходяться біля багатоповерхових житлових будинків. Є приватні сектори більш великі, але і на території тих приватних секторів є майданчики. А є дійсно приватні сектори, де санітарні норми не дозволяють встановлювати сміттєві майданчики. І там ходить підборочна машина. Підборочних машин у спецкомунтранса, які можуть їхати по приватному сектору, не так вже й багато. Відповідно, і графіки їхнього руху починаються десь 6-ї години ранку і тривають практично
цілий день. І доволі таки важко підлаштуватися людям під ці графіки. Відповідно, є така проблема, що люди або вручну, або на автомобілях їдуть і викидають сміття в інші контейнерні майданчики. Аналогічна ситуація навпроти школи 14-2, адреса Тернопільська, так? У нас є молодша школа, батьки везуть з приватного сектора дітей і паралельно везуть сміття на той контейнерний майданчик, так, привозять туди сміття. А що можна зробити? Ну, у нас яким чином вирішити пані, питання? Так, пані так? Задала питання, можна чи не можна, і що казати тим людям, які кажуть... Забороняють, так? Так. От ОСББ двірник каже, це моя територія, сюди не неси. Все наше сміття, яке продукується в місті, вивозить одна транспортна компанія, Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс». І неважливо, де ви поклали, на який майданчик це сміття, «Спецкомунтранс» його забирає, і ви за це платите. У нас не вивозять, як деяких інших містах, до прикладу, в Тернополі, три компанії, де можуть виникнути якісь питання. Тому мешканці, звичайно, люблять казати, що це моє і не можна тут його виставляти. Всі контейнерні майданчики знаходяться на міській землі, без виключення. Тому і де його заберуть, «Спецкомунтранс», немає ніякої різниці. Тому прошу пані пояснювати тим людям, які їй розказують, що то їхнє, що вона має право викинути його будь-де, якщо то є контейнерний майданчик. Знову ж так, будь ласка. Можу тут тільки трошки додати, що в таких випадках розрахунок розміщення контейнерів повинен проводитися так, щоб запасом було на 25% більше від місткості контейнера. Угу. Це можна тим відрегулювати, якщо контейнери... Хто це має відрегульовувати? Хто це має робити? Ну, тут уже спільна робота і повинні дивитися, якщо контейнери кожен день переповнені от з цього житлового масиву, люди туди приносять більшість, а на даний період відрегулювати це ніяк іншим способом неможливо. Звичайно, було б саме краще, щоб люди знали, коли буде їхати машина, коли вона буде забирати. Це ідеальний варіант. Власне, глядачка говорить графіки. Про те, що графік незручний, не щоденно вивозиться. Чи можна з цим щось зробити? Чи ви кажете, що ви знаєте, що є така проблема? Чи зверталися до міської влади, до депутатів, аби знайшли гроші, можливо, в бюджеті на те, щоб ту графіковість якось чи щоденно вивозило сміття, чи, можливо, по-іншому якимось чином вирішити те питання? Тому що я так розумію, що питання не лише в приватному секторі, а так само за графіком вивозиться сміття і з тих контейнерних майданчиків, які знаходяться безпосередньо біля багатоквартирної житлової забудови. Ну, насправді, тут точка самовирішення питання лежить в економіці, так? Безперечно, що «Спецкомунтранс» може кожного дня їздити і забирати те сміття. Але яка вартість тоді буде доставки? Це буде далеко не 8 гривень чи 9 гривень, як наразі. Так? Це буде дорожче, мабуть, в рази. Відповідно... А чи проводили таку калькуляцію? Ну, орієнтовно це буде в рази 3 дорожче. Тобто я не можу вам сказати зараз точну суму, так? Тому що немає розрахунків, але це буде дорожче. Зараз ми оголошуємо конкурс на переможця з вивезення сміття, конкурсу з вивезення сміття у місті. І є пропозиції перевізників, які планують встановити свій маленький контейнер на 100 літрів біля кожного приватної садиби, і той контейнер купує саме перевізник, і тоді питання немає з тим, що собаки щось звідкись витягують. Люди кладуть його, свій пакетик, в той контейнер, і відповідно воно дочікується машини. Але той контейнер вже закладений в тариф, і відповідно ціна буде зростати. Зрозуміла ваша позиція. Насамперед телефонні дзвінки, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Алло, ми вас чуємо, говоріть. Добрий вечір. Вас турбує мешканка мікрорайону Дубово. От вімкнула телевізор і дуже хвилююча для нашого регіону тема. Скажіть, будь ласка, за стільки років, скільки існує вже мікрорайон Дубово, це років приблизно 45, немає жодного баку, жодного контейнера, куди б можна було викинути сміття. Неодноразові прохання, неодноразову відписку, нам все відписують, не надають нам такої можливості.
вулиці, цей мусор кудись подівати. Мусор кругом, біля річки, біля будинків, не зважаючи на те, що їздить машина один раз в тиждень і то в 5 ранку. Це вкрай незручно. Ми дуже просимо, ми наполягаємо для того, щоб нам хоч щось, хоч якийсь мусорний бак, мусорний контейнер поставили. Чи це можливо? Чи для нашого району неможливо? Поясніть, будь ласка. Дякую за питання. Знову ж, мікрорайон Дубове. Я так розумію, це приватний сектор? Це приватний сектор. І це люди, кажуть, сама, зверталися. Да, і це ж та сама ситуація, що я вже пояснював, що є приватні сектори, де по санітарних нормах немає де поставити баки, тому що він ближче, ніж 20 метрів до іншої приватної забудови. І дуже часто доходить до конфліктних таких ситуацій, коли мешканці з вулиці збираються, вирішують, де поставити контейнерний майданчик. Тобто немає питань з тим, щоб місто виділило 3-5 контейнерів, немає питань з тим, щоб місто його забетонувало, заасфальтувало. Але потім яка процедура? Ми на те місце, де вони вказують, не бетонуємо, не асфальтуємо, виставляємо 2 чи 3 контейнера для того, щоб подивитися, як воно буде працювати. Але виходять інші мешканці, які живуть там, і кажуть, ні, нам не підходить. Вони витягують ті контейнери і, ну, це дуже і дуже встановлення будь-якого контейнерного майданчика, на жаль, це завжди закінчується дуже і дуже конфліктними якимись речами. Зрозуміла ваша позиція. Микола Івановичу, скажіть, будь ласка, а як би мало бути? Як мало би місто визначитися, де ті контейнерні майданчики ставити? Мабуть, все-таки є норма, ви зазначили, десь хтось має розробити ту схему. Це ж не може бути просто мешканці захотіли тут або захотіли там, а інші захотіли ще де інде. В кожному випадку повинна бути розроблена схема. І люди повинні знати, де що має бути розміщено. Воно передбачається будівельними нормами. Але раз так сталося вже, що воно тоді схему потрібно розробляти зараз, а сміття повинно вивозитись з 7 годин ранку до 11 вечора. Тобто в 5 годин ранку вивозити сміття не можна? Сміття повинно. Угу. Це нормативи, я кажу нормативи. Скажіть, звичайно, що це можливо це зробити чи неможливо зробити в даний період. Але законом визначено так. Нормативними. Закон – це підзаконні акти, нормативні документи. Нормативними документами також є визначено те, що сміття повинно вивозитись в такому випадку щоденно. Якщо температура навколишнього середовища середньодобова нижче 5 градусів, тоді може вивозитися раз у 3 дні. Якщо більше 5 градусів, тоді вивозиться. Воно повинно вводитися щоденно. В такому випадку, як тут, важко говорити, тому що ситуацію всюди треба вивчати і щось все-таки вирішувати. Вирішувати, звичайно, це дуже важко. Я би хотів також сказати, що дуже багато значить те, потрібно вчити населення, вчити шкільних програм з дитячого садочка. Повинні бути спеціальні програми і діти повинні знати, що і як робити. В нас є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Подякувати найперше якраз такі телекампанії «Поділля Центр», особливо пані Ані. Я думаю, що це з її участю нам допомогли перенести сміттєві баки на відстань, яка відповідає санітарним нормам. Я вам дуже вдячна. І весь будинок Ранкова 5. Приєднується, бо дуже важко дозвонитися. І сьогодні з вашою подякою теж прибрали. Там не були ті старі сміттєві баки. Нарешті його винесли, попідмітали. Єдине це прохання, щоб цей контейнери, куди перетягнули до Ранкової, ближче до приїжджої частини, щоб вони мали спеціальне якусь цю огорожу, устройство, так? І ще велике прохання. Ну, можливо, поставити якісь відеоспостереження, щоб ви бачили, хто з приватного сектору це сміття кидає. Тому що, якщо я працюю до 5 годин на роботі, я не можу, як регулярщик, відправляти приватний сектор, показувати, де вони мають то сміття скидувати. Поставте їм якусь машину, нехай забирає 7 годин ранку чи в 8. Це особливо прохання до приватного сектора. Не робіть тут стихійне сміттєзвалище. Поставте відеокамеру і ви побачите, скільки машин з номерами, там досить гарно видно, хто сюди згружає. Старі вікна, дивани, яблука і будь-що, розумієте? Це воно оправдає себе, тому що ви заказуєте машину, щоб винести то сміття, а поставити
знімати відеокамеру і декілька штрафанути, бо наші люди інакше не розуміють по-доброму. І ми їх навчити. Вони розуміють спокійно. Зрозуміла ваша позиція, дякую. Власне, в нас є, мабуть, прибрали після того, як ми звернулися безпосередньо до начальника ЖЕКу. Прошу режисера все-таки дати нам послухати розмову, що він нам сказав, а далі коментарі від гостей. Прибирання сміття з майданчику здійснює спецкомунтранс. Я тільки прибираю прибудинкову територію, яка відноситься, наприклад, до моїх будинків. Це Купріна 57 в даному випадку і Разкової 3. Вся остальна територія, я до неї не маю ніякого відношення. Вчора в мене особисто на прийомі були люди. І люди мені теж пояснюють, що от спецкомунтранс переніс сміттєвий майданчик з будинку за Ранковою 5 до Купріна 57. Но по старій звичці ви знаєте наших людей. Всі з частного сектора взяв беретку на плечі, чап-чап через дорогу, прийшов і викинув. Я вчора телефонував на спецкомунтранс, вони обіцяли до кінця неділі цей майданчик прибрати. Просто в нас немає можливості поставити там днівального. А людський фактор є людський фактор, там ще люди будуть нести не один день. Туди все життя всі все носили, правда? І не тільки носили, а й возили. Ми це діло дивимось, там зараз знов трохи накидали. Ну до кінця неділі спецкомунтранс мені пообіцяв, що вивезе. Вся остальна територія, я до неї не маю ніякого відношення. А хто має? Ну, вона розподілена по участках. Наприклад, якщо це є участок дороги, то дороги прибирає бред. Якщо це є прибудинкова територія, то прибудинкову територію прибирає ЖЕК або УМК, Дубово там чи центральна, різниці немає. Якщо це є територія нашого міста, яку не прибирає ніхто, значить, виділяються на це з місцевого бюджету кошти. Це являється білим п'ятном, за нього знають всі. І його періодично, ну хто як може, так і прибирає. Я, наприклад, прибираю по Дубово пару таких білих п'ятень. Це не лише приватний сектор. У нас є такі білі плями на території нашого міста, яка й не відноситься до приватного сектору. Власне. Спільними зусиллями, нашими дзвінками, людьми, зверненнями їхніми майданчик прибрали. Пане Василю, чи можна встановити, так як зазначають дозвонювачі, оті відеокамери і вирішити це питання, аби предметно покарати тих, хто порушує законодавство? Ну і правила, норми санітарні. Насправді, я не так давно працюю в управлінні житлово-комунального господарства. Коли зіткнулися з цією проблемою, ми вже на кінець літа бачили, що інакше, ніж камерами, якісними камерами, це питання вирішити не можна. І вже зараз, на наступний бюджетний рік, ми в бюджетному запиті вказали ту суму коштів, яка може бути необхідна для встановлення камер. Але проблема з камерами не тільки в тому, щоб поставити, для того, щоб її підключити, для того, щоб його в онлайн бачити, а це мережі оптоволоконні. І якщо в центрі міста з тим проблем набагато менше, але і таких стихійних майданчиків немає в центрі міста, їх набагато менше, то на більш віддалених мікрорайонах з цим трішечки важче. Але, як кажуть наші спеціалісти Хмельницького інфоцентру, що це, в принципі, реально. Я сподіваюся, що вже з наступного року на самих таких кількох скандальних стихійних сміттєзвалищах, таких, які склалися історично, а на вулиці Ранковій їх таких є два, ми на них встановимо. Я думаю, що з 10 камер ми виставимо, відповідно, потім будемо висвітковувати номера машин, які під'їжджають, складати адмінпротоколи. Тобто, в принципі, буде важіль впливу, так я розумію. Інакше без нього ніяк. Тому що, як сказав колега мій, люди знають, люди звикли, і те, що там поприбирали сьогодні, через два дня там буде таке саме. Через тиждень ми знову приберемо, але через два дня знову таке саме буде. Знову ж, повертаємося до люди зазначають, до цих пір
не встановлено отієї огорожі, про яку в сюжеті говорив пан Кривенчук. Пройшов час, вже 3 тижні, обіцялися за тиждень. Досі нема. Це є порушенням чи ні? І хто має вплинути на спецкомунтранс, аби все було відповідно до тих чинних норм і правил? Вплинути на сьогоднішній день немає можливості. Чому? Тому що перевірки не проводяться. Декілька років назад такі перевірки проводилися, суми штрафів були, це робилося при таких. Останніми роками всі перевірки в даному напрямку заборонені. І якщо звернеться до вас мешканець або група мешканців з отого будинку чи з іншого, в такому разі ви можете вийти і перевірити або дати той припис тому самому житлово-комунальному господарству? Такі звернення є, і такі всі питання проходять через комісію, вирішуються через комісію. І комісійними розглядами такі спірні питання, деякі знімаються, деякі не знімаються. Тут хотів би зазначити, що треба працювати з житловим сектором, тим житловим масивом, і ті люди, які звідти виносять. Зрозуміло, я повертаюся до запитання огорожі все-таки, так? Воно має повинно бути. Це питання нормативно. Можна швидко вирішити чи не можна? Ну, зараз я не готовий говорити, чому її не виставили. Якщо вона є, то це питання керівник вирішується. Керівник сказав, що машина зайнята, да, немає, як тиждень буде, вже пройшло 3. Так, можливо, керівник не зовсім договорює правду, можливо, через якісь тендерні процедури він їх ще не встиг закупити, але, ну, щоб не вводити ні в кого в оману, я не можу вам сказати, чому. Але я думаю, якщо вона є, то вона вже буде. Ви можете вплинути на ці процеси? Звичайно. То я вас прошу від імені мешканців не лише цього мікрорайону вплинути. А ми даємо коментар пана Кривенчука. Що ж відбувається з тими сміттєвими машинами, загалом з транспортом, який вивозить сміття з міста на цьому комунальному підприємстві? В місті є 228 майданчиків, які, будемо казати, обслуговує спецкомунтранс. Порядка 45 штук обслуговує, прибирають ЖЕКи, але розраховується з ними спецкомунтранс. Що стосується майданчиків по місту? Так, да, дійсно, у нас місто трохи специфічне, немає в нас таких, будемо казати, дворів, де можна було б зручно розташувати контейнерні майданчики. Тому, як ви бачите, навіть є такі от дуже великі незручності, коли по вулиці Грушевського, по вулиці Соборній євроконтейнера по Кам'янецькій стоять практично на дорозі. Ну, це вимушений крок, тому що більше їх розмістити ніде неможливо. Це навіть незважаючи на те, що в нас збираються ці контейнера євроавтомобілем, і євроавтомобіль має середні розміри. Великих автомобілів ми практично не використовуємо. Отже, шановні гості, чи достатньо тих автомобілів, чи достатньо транспорту, чи є та схема? І хто знає, скільки треба тих майданчиків на сьогодні? Чи велися ці розрахунки? Ну, автомобілів цілком достатньо. Автомобілі є резервні, тобто якщо якийсь автомобіль ламається, то на його місце завжди виходить інший. Невеличкі можуть бути тільки збої з вивезенням сміття. Це у випадку дорожньо-транспортних пригод або взимку, коли при низькій температурі не можуть автомобілі вчасно, швидко завезти водії. Тобто наразі ми кожного року по одній-дві машини для вивезення сміття нових купуємо і проблем з автомобілями немає. Що стосується майданчиків, їх також є в тій кількості, які вони повинні бути. Деякі майданчики попередні роки дійсно обладнані вздовж доріг, що проти чого я категорично виступаю. Тому що не може бути таке, що мешканці одного якогось будинку сміття, яке вони продукують, викидають його на дорогу, щоб на нього дивилися мешканці всього міста. Але в зв'язку з дуже щільною забудовою центру, як пояснив колега з комунального підприємства, раніше до таких заходів вживали. Наразі є вже технології
європейських країн, де становлять трьох або п'ятикубові контейнери підземні, купують спеціальні машини, які це сміття забирають, воно під землею. Ця технологія дуже дороговартісна, і навіть в європейських країнах її застосовують тільки у центрі міста. Можливо, зараз такі контейнери встановлюють в Києві, в Житомирі. Можливо, ми вивчимо досвід, як воно переживе зиму, чи будуть вони примерзати, чи не будуть. І з наступного року також в центрі міста будемо пробувати потихеньку їх заплановувати. Зрозуміло. В нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло? Алло? Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Ставте своє запитання. Да. Я це скажу, Костянтинів. Цукрозавод. Тут мусор не забирається вже. Місяць, що Львовщину відкрити. Так зрозуміло, що біля Старокостянтинова, біля цукрового заводу не вивозять місяць сміття. Миколи Івановичу, що можна зробити? Куди людям стукати, в які двері, до кого дзвонити? Що робити? Тобто не лише в Хмельницькому проблема вивозу. Я далі продовжу, тому що все-таки проблеми, я не погоджуся з вами, що проблем в Хмельницькому немає. Проблеми по всій області. Як проблеми із збором, схемами, з вивозом, так і проблеми із самими полігонами. Проблем дуже достатньо. І вони практично не вирішуються. Вони деякі, тільки невеличкі питання вирішують. Закриття полігонів не вирішується. І збір не вирішується. Ми не можемо, я не можу на сьогоднішній день сказати, тому що служба в даному напрямку перевірок не проводить. Ми тільки по скаргах, по зверненням можемо це... Тобто мешканцю наші... Старокостянтинова треба звернутися в Держпродспоживслужбу або на сайті, або з листом в колишнє управління, там, в колишню санстанцію, так як людям зручніше буде, написати скаргу. Звернутися, написати заяву. Ця заява буде спільно розглянута з владою того міста чи того мікрорайону, звідки він написав. Тобто головне, аби людина сама звернулася? Щоб людина звернулася. Якщо звертається юридична особа, таке звернення не буде розглядатися. Воно буде переадресоване. А якщо людина звертається, таке звернення буде направлено на комісійне. Якщо буде обґрунтоване звернення, якщо є цілий механізм, його дуже важко отримати, він нас через... Тобто пройде певний період часу. Певний час, і за цей період часу воно зовсім не актуально. Зрозуміла ваша відповідь. Дякую. У нас є ще телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталя Жудяні, вулиці Трудової, якраз у вулиці Трудової і Марії Трімбаєвської. Там не можуть поставити на контейнера. Мусор люди скидають, платять за мусор, машина вивозить, скидають під стовбом. Машина вивозить декілька разів на тиждень. В суботу, воскресенье собаки розривають этот мусор по всій вулиці, що діти – це страшне діло. Зверталися в комусь спецстав. Вони сказали, можете собі приобрести контейнер і поставити. Це правильне питання ставиться. Прошу, зверніть увагу, вулиця Трудова і угол Трудової і Марії Трімбаєвської. Там зрозуміло ваше питання. Дякую. Пане Василю, отже, знову ж, адреса є, є місце, де люди зносять сміття. А схема в місті є, там, де мають бути ті контейнери? Як давно її переглядали? Не готовий вам сказати, коли її переглядали, але згідно схеми, там їздить підборочна машина і підбирає. Але люди виносять сміття на тротуар під стовпом. Ми не можемо ставити контейнери скрізь там, де виносять люди, тому що тоді порядку ніякого не буде. Люди, певні люди, люблять порядок і хочуть порядок, а інші не хочуть порядку. І щоб боротися з тими людьми, які викидають сміття, де попало, треба їм виписувати штрафи і працювати, мабуть, якимись дружинами, які встановлювати відеокамери, але в жодному випадку не там, де хтось кинув кульок, зразу встановлювати сміттєвий контейнер.
Зрозуміла ваша позиція. Шановний глядачу, зазначу, що ви можете нас дивитися, бачити не лише з телеекранів, а й ми транслюємось наживо в Ютубі та на нашій сторінці у Фейсбуку. Тому, якщо у вас є запитання до наших гостей, можете ставити їх і там, якщо не можете додзвонитися. А я прошу режисера дати нам подивитися ще один сюжет, ще одну гарячу точку. Власне, мешканці Хмельницького звернулися до нас з проханням допомогти їм у вирішенні їхнього питання з війною проти сміттєвого майданчика. Мешканцям будинків на вулиці Кам'янецькій, 82 та 84, а також прилеглого приватного сектора вже майже півроку не дає спокою перенесення сміттєвого майданчика з дороги до їхнього двору. Цей смітник просто ужас. Поставили рядом біля будинка, ні з ким не согласовували. 5 квітня привезли, поставили під навіс. Я якраз вдома була. Виходжу, кажу, що це таке? Це временно, робимо дорогу, а потім поставимо на місце. Я кажу, то стояло на дорозі. Ця мусорка, це просто жах. Коли вітер, це все сміття по всьому, по всіх дворах і в хаті. Тут дитяча площадка, дитячий садочок, діти кожен раз йдуть в садик. Криси ганяють. Це щось страшне, а бомжі, то вже сили нема. Отако кожен вилазить, вибирає, потім знову розкидають і хліб, і голубів давлять, машина їде. Ну просто, і просимо, люди просили вже. І підписалися всі, і дитячий садочок, і завідуюча, і діти. І тут люди, ті, хто близько до мусорки живуть, всі підписалися. Ми написали заяву на Семчишина, пішли, зареєстрували. Потім на Новачок, теж він по благоустройству міста теж зареєстрували. І вони кажуть, ну що, у вас тут все нормально, все чисто. Ми вже раз витаскали ті мусорки аж туди до крамниці. Потім взяли, вернули вони назад. Ми вже просимо, що якщо ви не заберете ці мусорки, ми виставимо на Кам'янецький, перекриємо дорогу, щоб ви знайшли місце. Управлінці житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради у тому, що майданчик зі сміттєвими баками розташований у дворі двох будинків на Кам'янецькій, порушень не вбачають. Ми просто дивилися дійсно відстань до цих качелій, а не відстань від цього заборчика, яким обмежена ця доріжка. Якщо доріжка, то 5 метрів, якщо до гойдалок, то 15-20 метрів є. Це вже дозволяє розташування майданчика. Власне, хотілося б зразу сказати, що трошки не так, як я зрозумів з цього сюжету, відстань до самого майданчика, не качелю, а до самого майданчика дитячого дошкільного закладу повинно бути 20 метрів. Ну, мова йде про те, що там всього-навсього 5. Значить, там не повинен бути. Там не повинен. І знову ж, ви побачили в сюжеті відео, контейнерний майданчик стоїть впритул до паркану приватної забудови. До приватної забудови повинно бути до паркану не менше 5 метрів. Це Василю Полиповичу, як так трапилося? Люди скаржаться, що так, з ними ніхто не радився, в них ніхто дозволу не питався, а майданчик постоїть. Стоїть майданчик. В сюжеті видно, так люди порпаються. Я спілкувався з мешканцями, був на місці, не згоден з тим, що там розкидане сміття. Між іншим, ми також бачили по відео, що сміття там не валяється. Майданчик прибирається двічі. Майданчик прибирається вранці працівником спецкомтранс і додатково прибирається ще працівником ЖЕКу. Про те, що я й казав, то є центр міста, забудова дуже є щільна. Раніше цей майданчик стояв на тротуарі на вулиці Кам'янецькій. Часто йому там стояти не можна, правильно? Часто на тротуарі там навіть люди не могли пройти, особливо взимку. Я вже не кажу про те, як машина під'їжджала забирати, висипати сміття. Ну, то був колапс на Кам'янецькій просто, особливо взимку. Тому працівниками управління було прийнято рішення перенести його в двір. Але там з людьми? Там є 20 метрів до будинку. Там є 20 метрів до будинку приватного, і там є 20 метрів до дитячого майданчика. Пане Миколо, ми говоримо, до паркану приватної забудови має бути 5 метрів. Приватна забудова, нормативом передбачено 5 метрів.
До... Не готова вам сказати, чи там є 5 метрів до паркану. Немає, там впритул. Ми але там 100% є 20 метрів до будівлі, і 100% люди проти, і я їх розумію, що вони проти. Але іншого рішення – забрати взагалі смітники. Тобто виходить, що цим людям, які живуть в приватному будинку, їм вони змушені жити під смітником, який влаштувала їм міська влада? В якій хіба влаштували це... їм мешканці і сусіди, тому перепрошую, продукують сміття всі. Саме міська влада перенесла майданчик їм під вікна. Так, продукують сміття всі. Всі мешканці. Я за, якби всі мешканці носили його на полігон на вулицю Західного Крижа. Пане Василю, не погоджуюся принципово з вами. У нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання, що ніколи не вважаю цього звичайно. На водопровідній лінії, на водогоні. Чи може стояти сміттєвий майданчик на водогоні? Я так розумію, що йде... Водогон теж має свою санітарну захисну зону, він не може стояти на водогонній лінії. Там теж є метраж. Я не готовий зараз сказати, скільки там, тому що ми його що не бачили. Що робити людям в такому разі? Тут необхідно вирішувати комісійно. З людьми говорити, вирішити місце, що вони мають і де мають робити це. Як звідти має забиратися це сміття. Зняти цю напругу. Дякую вам за відповідь. Прошу режисера, в нас залишається небагато часу, але є на прямому зв'язку у нас Вінниця. Спробуємо почути їх, а насамперед зараз дати дзвінок, власне, бліци. Що думають люди про те, де і як мають бути облаштовані ті сміттєві майданчики? Нічого не. В такому місці, де було б зручно людям і щоб не було запаху. Далі, щоб в стороні стояли, і треба огорода, щоб була, і прохід, щоб був туди, щоб чистенько було, а то понакидають кругом і сміття повно. В дворах це, звісно, ненормально. По-перше, це запах, а по-друге, це діти там грають, і не всім це подобається. Я думаю, що це мають бути спеціально облаштовані місця. Можливо, їх треба робити якби більш естетично, ніж можливо, як в Німеччині, в Польщі, там вони так більш такі гарні встановлюються. Потрібно десь їх сховати з тротуарів, хоча б за будинком десь. Трошки неестетично, коли вітер розкидає сміття, воно летить на тротуар, люди ходять, діти ходять. На вулиці негарно. Я думаю, що в світі вже придумали, як це робити правильно. Власне, отже, як має бути? Як має бути облаштований майданчик? Можемо подивитися? І прошу прокоментувати. Це правильно чи неправильно? Це неправильно. Так не має бути. Не має бути аж ніяк це. Контейнери, бачите, скільки на одній території. Значить, там велика кількість сміття. Тут, можливо, якесь інше місце або цей майданчик, воно... А оце, от власне, знову ж, так? Тобто це так. Те, як не має бути, так? Так, звичайно. Дякую. А, власне, в нас є ще, так, теж. От ще відео, так, теж сміття розкидано. Бачите, до цього бути не може. Хто, на це не може. Хто за це має слідкувати, хто може вплинути на цей процес? Василю Полипович, ви можете чи ні? Ми впливаємо. Ми впливаємо, ми змінюємо, ми закуповуємо нові контейнери, які не іржаві, які не течуть. Ми закуповуємо всі часті огорожі. Навіть цього року ми знову виділи 500 000 гривень на придбання контейнерів. Я не можу вам сказати, чому за 25 попередніх років зроблений якийсь обсяг робіт, який не зовсім задовольняє і мешканців, і мене. Але в тому напрямку ми рухаємося, і хотілося б закрити то питання за півроку, але давайте то неможливо. Подивимося ще одне відео. Чи так має бути, чи ні? Чи щось можна тут змінювати? Прошу, будь ласка. Так, правильно чи ні, Микола Іванович? А я не бачу, де там. Закрита загорожа з усіх сторін. Ви бачите, вирішене питання. Так, але це...
Так тут має теж бути? Чи не до кінця? Не до кінця. Ну, тут немає можливості, як з того, що показують, немає можливості зелені насадження зробити, але це вже проїжджа частина дороги. Якщо іншого місця немає, комісійно вирішили там поставити. Тобто це, вже, приблизно бачите, те, що приблизно мало би хоч бути. Зрозуміло, в нас є коментар з Вінниці, як їхнє підприємство «Ековін» вирішило питання з вивозом сміття. Прошу, будь ласка, дати можливість нам почути. Ми обслуговуємо близько 80% населення міста Вінниці. Десь в таких самих відсотках юридичні організації. Роздільний збір побутових відходів нами був запроваджений спочатку з червня 2015 року. Ми запроваджували його поступово, тобто першочергово було охоплено одну частину міста, найбільш густо заселену, багатоповерхову забудову. Через півроку після запровадження першої половини ми запровадили на всій території багатоповерхової забудови. На сьогоднішній день для збору сухих відходів, тобто тих відходів, які можуть в подальшому бути використані, це і ПЕТ-пляшка, скло, полімерні відходи, метал, ми їх називаємо сухими згідно нашого проєкту по роздільному збору. Ми задіяли 470 контейнерів єврозразка об'ємом 1,1 метрів кубічного. І для їх вивезення на сьогоднішній день задіяно 3 сміттєвози. В незалежності від того, наповнено чи наповнено, обов'язково щоденно на кожен контейнерний майданчик приїжджає 2 автомобілі. Один, для який забирає контейнери, які для сухих відходів, і один автомобіль, який забирає тобто органічні відходи, рештки їсти, засоби гігієни. Це ми їх назвали вологими. Тобто на всіх контейнерних майданчиках встановлено 2 типи контейнерів з жовтими наклейками для сухих відходів і з коричневими для вологих. Тариф, який діє на сьогоднішній день, він у нас встановлений в 2014 році. Вінничани платять 10 гривень 7 копійок з однієї людини на місяць. Після запровадження роздільного збору нам це дозволяє утримувати тариф на тому рівні, хоча він є занижений. Але за рахунок цього роздільного збору і того, що ми вилучаємо вторинну сировину, подальшому на смітті сортувальні станції, ми отримуємо прибуток від реалізації цієї вторинної сировини. За рахунок цього ми утримуємо тариф ще на тому старому рівні. Поки що ми будемо дотримуватись такої схеми двохфракційного збору, тому що у нас інфраструктура міста така, що ми не можемо додатково встановити контейнери для збору інших видів відходів, оскільки для цього потрібне додаткове місце. Але враховуючи те, що інфраструктура міста не дозволяє цього зробити, тому ми поки що будемо дотримуватись такої двохфракційної схеми збору. Ми провели польові дослідження, справді слова підтвердилися керівника «Ековіну». В них 10 гривень, в нас на сьогодні 8-9. В них вдається це зробити? Чому в нас не вдається? Чи вдається? Чи просто повільно рухаємось? Ну, я би не сказав, що Вінниця аж далеко пішла від нас. Так, насправді з 15-го року у них почалися трішечки зміни. Ми, можна сказати, в цьому напрямку почали рухатися в 16-му. Наразі, мабуть, мешканці бачать, що в місті Хмельницькому з'явилися сітчасті огорожі, на яких написано для ПЕТ-пляшки. Їх зараз є 100, і ми далі в цьому напрямку рухаємося. Тобто, можна сподіватися, що найближчим часом все-таки ситуація зміниться, а ці проблемні гарячі точки все-таки понизять градус своєї температури. Будемо зладжувати. Я вірю вам на слово, але обов'язково ми перевіримо з нашою знімальною групою, з нашою командою. Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був із нами. Де правда? Розбиралися сьогодні в темі. На сьогодні це все. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.